своєму виступі до питань нашої панелі і дати такі, можливо, короткі відповіді на ті запитання, які вже журналісти собі задають, бо насправді залишилось дуже мало часу до Всесвітньої конференції ООН, але офіційні джерела не повідомили досі, як буде сформована українська делегація, хто її буде представляти. Насправді, ще в січні цього року за ініціативою Міністерства екології і природних ресурсів Всеукраїнської екологічної ліги було видано розпорядження Кабінету міністрів про підготовку до участі України в ЄГО. Була створена міжвідомча комісія, і тут треба сказати дійсно про належну участь громадянського суспільства. В цій міжвідомчій комісії є кілька представників громадських екологічних організацій, і я є заступником голови. Дуже важкий шлях проходить ця комісія, взагалі шлях підготовки України, тому що, на жаль, як би ми не хотіли сказати, що Україна буде розвиватися разом з усім світом шляхом збалансованого розвитку, але на високому політичному рівні більшість керівників нашої держави не знають навіть про значення, важливість цього саміту. Тобто вважається, що це така звичайна собі конференція, де зберуться знову черговий раз світові лідери. І коли зовсім недавно ми поінформували в Кабінеті міністрів, що більше 130 лідерів країн і урядів вже зробили заявку про свою особисту присутність, це викликало таке здивування. І тоді сказали, так, нам вже треба з такий рівень представництва і нашої делегації зробити. На сьогоднішній день орієнтовно, якби ініціатива належала Міністерству екології, на жаль, а не Міністерству економіки, тому що в більшості країн світу Міністерство економіки опікується цими питаннями, і планується, що очолювати її буде міністр екології Ставицький Едуард Анатолійович, але розпорядження, знову ж таки, з цього приводу немає. На жаль, директиви для української делегації лише розробляються. І сьогодні вже були представлені кілька важливих питань на конференції в Ріо. Це зелена економіка, вірніше не зелена економіка, а екологізація економіки, і це буде вірно, і інституційна спроможність сталого розвитку. Так от, українська делегація, взагалі українська позиція, ще з цих питань не визначена. Там є ще 7 питань, важливих питань. Причому, здавалося б, ну так, водні ресурси, да, ми знаємо, що про це сказати, але буде питання обговорюватись на світовій конференції, чи є доступ до питної води екологічним невід'ємним правом кожної людини, чи це є просто можливість людей. Звичайно, розвинуті країни говорять, так, це можливість людей, ну а де мало води, так вибачте, вже якось треба виходити з цього положення. Але значна частина країн говорить, ні, це невід'ємне право кожної людини, доступ до якісної питної води. Або питання про створення всесвітньої екологічної організації. Здавалося б, таке віртуальне для України питання. Чи буде якась чергова організація всесвітня, чи ні. Але там стоїть питання про те, що якщо буде окрема всесвітня організація екологічна, то вона буде збудована на нових внесках, і як платити ці внески. Або питання енергетики. Тут ми напряму пов'язані, бо Кіотський протокол, ви знаєте, восени, журналісти про це багато писали, Україні призупинили можливість продавати квоти. Були претензії до України. Далі, на скільки відсотків знизити викиди? Внаслідок 90-х років зупинки виробництва в нас викиди знизились на 50%. Україн інших на 20%. Тепер говорять, ні, так ви знову ще на 20% знижаєте. Та в такому разі, з одного боку, з точки зору екологічної, ми вже маємо знижені викиди, а з іншого боку, обваліть свою економіку, як у нас вона обвалилась в 90-х роках, і у вас буде зниження на 50%. І знову ж таки на цій конференції буде ухвалюватись рішення, наскільки знижувати країнам і як себе поводити. Тобто Україна має випрацювати по 7 питанням цю позицію. І це не може зробити одна людина чи навіть група експертів. Я хотіла би вам показати два таких дуже важливих і цікавих документи, які вже зараз в роботі. Інститут географії Національної академії наук вже підготував проєкт доповіді України на конференцію в Ріо. Сьогодні йде вже розсилка, і я думаю, що в засобах масової інформації ви також зможете отримати цю доповідь. Це проєкт доповіді України. Звичайно, 58 сторінок ніхто не буде читати, це буде вижимка, але тут сформована позиція України.
Крім того, Україна не може поїхати просто на цю конференцію, щоб через 20 років сказати, ми застали розвиток, але в нас досі немає концепції. Така концепція також розроблена, і вона подана на розгляд Кабінету міністрів України. Тобто кроки з підготовки України до Ріо відбуваються. Наскільки вони будуть ефективними, ми це побачимо, тому що важливішим для декого є участь в Євро-2012 і тут бути присутнім, ніж поїхати в Ріо.